Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні маємо можливість спілкуватися з політичним експертом Володимиром Цибульком. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Пане Володимире, наскільки висока ймовірність, от на вашу думку, наступу Збройних сил Російської Федерації? Тому що на сьогодні от є такі певні невтішні повідомлення, зокрема, от лідер, керівник самопроголошеної республіки Криму Аксьонов каже, що в них є ядерна зброя. І вони можуть у разі якихось провокацій наступати широкомасштабно на Україну. В Аксьонова, я думаю, на всяк випадок є довідка із психлікарні про стан його психічного здоров'я. Коли людина заявляє про ядерну зброю, це абсолютно психічно нестабільна особистість, яку не можна допускати до управління ніякими територіями і ніяким персоналом. Насправді, я думаю, що Путін організовує для себе, скажімо так, позиції для переговорів. Адже заявлено, що на саміті Великої Двадцятки може відбутися зустріч Нормандської четвірки. В Китаї, так. Так, в Китаї. І, відповідно, Путін нагнітає, щоб покращити свої переговорні позиції, щоб йому було вигідніше торгувати за його інтереси, хоча зрозуміло, що Путін ізгой тепер вже для світового співтовариства, і будь-який діл, будь-яку справу, бізнес, угоду з ним заключати – це абсолютно токсична справа, яка б'є по репутації будь-якого контрагента Путіна. Тобто тут зрозуміло, що з ним неможливо домовитися, і з ним ніхто не збирається домовлятися, але з ним поводяться як з психічно хворим, тобто його заспокоюють, його з ним підтримують контакт, але основним інструментом тиску на Росію є економіка. Тобто резерви Путіна згорають з неймовірною швидкістю, вже навіть лояльні Кремлю політичні, точніше економісти, говорять про те, що резерви Росії можуть закінчитись вже в цьому році. В першому кварталі наступного року Росії треба віддати величезні борги, близько від 60 до 70 мільярдів виплатити по зовнішніх зобов'язаннях. Очевидно, що цих грошей в Росії нема. Тому з Росією, доки вона ще демонструє якесь економічне здоров'я, просто ведуть таку психотерапію своєрідну. Але закінчаться гроші, тоді зовсім інакше з нею будуть говорити. А чим ви пов'язуєте на сьогодні активність Збройних сил Російської Федерації біля кордону, адміністративного кордону з Кремлем? По-перше, заявлені великі навчання «Кавказ-2016», які відмобілізували величезну кількість сил. Це Південний округ плюс додатково ще з кількох округів, тобто сумарно називається до 200-тисячний контингент задіяний в цих великих навчаннях. Це, я думаю, що у Путіна збіглося кілька факторів, адже відомо, що відбулася така досить оригінальна зустріч в Баку між президентами Ірану, Азербайджану і Росії. Тут найзацікавленішою стороною є Азербайджан, оскільки Азербайджан інвестує в залізниці, і один із проєктів, який обговорювався, це коридор транспортний від Індії до Петербурга, який на 10 днів скорочує шлях поставок будь-яких товарів в порівнянні з тим довкола Європи шляхом. Тому, звичайно, що Баку зацікавлений в тому, щоб вести з Росією всякі, скажімо так, проекти в надії, що Росія посприяє поверненню окупованих територій Карабаху. Відносно союзників Російської Федерації, їх може побільшити, тому що і перемога Трампа, можлива перемога на виборах в Сполучених Штатах Америки. Перемога Трампа неможлива. Це треба розуміти структуру виборців американську. Перше, зараз, скажімо так, виборча аудиторія
демократів співвідноситься з аудиторією республіканців приблизно як 60-40. Uh-huh. Тобто в них є величезний резерв завдяки кільком великим успіхам Обами, зокрема Обама-Кейр, медична програма, яка надала мільйонам американців можливості з охорони здоров'я, плюс легалізація мігрантів. Це ще десь 15 мільйонів, які тепер до кінця життя будуть лояльні до демократів. Тому можна сказати, що оцей баланс працює. А друге, працює те, що все одно кінцевий вердикт по виборах формує колегія виборників. А це означає, що кожен штат голосує за свого кандидата, і плюс ще колегія виборників формує свій вердикт по тому, хто є переможцем. Це дуже важливо. Тобто, якби це були прямі, такі зовсім прямі вибори, була б справді небезпека деякої непрогнозованості. Але Сполучені Штати надзвичайно прогнозована країна у всіх відношеннях, і цим вона сильна. Наприклад, коли в нас працює більш-менш активно 5 соціологічних служб, то там кілька сотень. І вони сканують неймовірну кількість різних параметрів для того, щоб розуміти, куди схиляється думка виборця. Вже зараз відрив досить солідний на користь пані Клінтон. І можна сказати, що небезпеки перемоги Трампа нема. Але навіть якби переміг Трамп, це не означає, що міняється кардинально вся зовнішня політика. Тому що в них там сильна внутріпартійна дискусія. Тут є партійна дискусія, а ще дуже чітко регламентовані параметри компетенції президента. Куди він не може заступити. Ну і з страховкою завжди є потім на проміжних виборах зміна складу Сенату чи Конгресу. Це дуже чітко, там суспільство реагує на будь-яку концентрацію, аж занадто концентрацію влади. Навіть демократи, які мали багато влади, вони виборець врівноважив це тим, що в Конгресі і в Сенаті з'явилося більше республіканців. Ну, Володимире, от ви сказали, що Сполучені Штати, вони є послідовними, в принципі, незалежно від того, хто буде президентом, в своїй зовнішній політиці, а зустріч Путіна і Ердогана. Декілька місяців тому це була повна конфронтація, відсутність будь-якої комунікації. Зараз Ердоган перед початком свого візиту в Росію каже, що це його найкращий друг. Причому ця зустріч має бути в Петербурзі. Це якась така аж занадто пафосна картинка. Справа в тому, що для Путіна важливо підтримувати комунікацію із світовими лідерами. Зрозуміло, що комунікації в рамках J7+, те, що хтось схильний був називати Велика Вісімка, це була Велика Сімка плюс Росія. Такий формат. В рамках цього формату його ніхто вже не чекає, ніхто з ним підтримують відносини, але не на тому рівні, що було в рамках Великої Сімки. Тому він шукає для себе певних конфігурацій для того, щоб імітувати велику міжнародну діяльність саме для внутрішнього споживання, внутріросійського. І через те йому важливий Китай. Китай йому двері не зачиняє. Але він знайшов формат, і зрозуміло, що в Кремлі на умі, то те в Жириновського на язиці. Жириновський, наприклад, заговорив про новий союз в складі Туреччини, Ірану, Росії, і ще там кількох країн. Це виглядає комічно, оскільки в тій же Сирії абсолютно, де є шиїто-сунітська війна, і турки є одною стороною, підтримують одну сторону конфлікту в Сирії, а Іран зовсім іншу, тобто проасадівську позицію займає. І говорити про подібні союзи, зрозуміло, що Росія дуже великі ставки робила на БРІКС свого часу. Але БРІКС, зрозумівши, що це все авантюра, і що це партнери нерівнозначні, не готові входити на тих самих
скажімо, умовах, що Китай в таке, ну, міждержавне об'єднання. Відповідно, всі зрозуміли, що вони губляться в тіні Китаю. Тому Путін спробував знайти більш співрозмірних для себе компаньйонів. І тепер його дружба з Іраном і з Туреччиною, вона фактично переводить Росію із євразійської країни в азійсько-європейську. Або... А чим от небезпечний такий союз, от, скажімо, для кримських татар? Тому що ми знаємо, що Туреччина підтримувала, так? Ну, кримських мова татар, вона послідовно. Турецькі джерела свідчать про те, що жодної зміни позиції по відносинах з Україною, по окупації Криму, зміни позиції Туреччини немає. Туреччина залишається послідовним партнером України, Туреччина не признає окупації Криму, Туреччина підтримує кримських татар, Туреччина підтвердила всі свої зобов'язання по підготовці, наприклад, українських поліцейських, де, ну, це її добра воля, і на базах турецьких зараз відбувається перепідготовка українських поліцейських. Тобто можна сказати, що Туреччина по відношенню до України зберігає повністю всі свої зобов'язання і залишається надійним передбаченим партнером, але гра з Росією, вона обумовлена кількома факторами. По-перше, ті території курортні, на яких була розбудована інфраструктура під російського туриста, вони втрачають великі гроші. Ну, це в різні роки називалися суми від 9 до 15 мільярдів, які Туреччина заробляла на російських туристах. Ну, це там круглорічний, там нема сезону, там круглорічний курорт. І ну от за рік турецька економіка з Росії отримувала такі гроші. Справа в тому, що партія Ердогана в цих районах не користується ніякою підтримкою. А зараз, ще, коли потік зменшився, він змушений щось робити, якісь жести. І під тиском бізнесу він змушений був йти на якісь домовленості нові з Росією. Але я думаю, що в Росії нема тепер тих 9 чи 15 мільярдів, які російські туристи можуть вивезти безболісно для російської економіки за сезон, за рік в Туреччину. А як вони будуть свого внутрішнього споживача переконувати, що знову ж відпочивайте в Туреччині? Вони ж промивали мізки там, декілька місців, знищували продукти, показували, що який ворог Туреччина, а тепер їм треба одномоментно повернути всі списи. Справа в тому, що Туреччина тих обсягів туристів не отримує. Ну, скажімо так, дозвіл на туризм в Туреччині наданий, але дозвіл для чартерних перельотів не наданий, тому що аргумент один, ще не прояснена ситуація з безпекою. Але насправді це така гра Путіна, аби втягнути Ердогана в перемовини. Він таким чином створює нібито слабкі ланки в НАТО, в Євросоюзі. От його гра, наприклад, з Угорщиною, його гра із Францією, його гра з Італією, з Нідерландами, вона постійно створює таке додаткове напруження в Євросоюзі. Але при всьому цьому Євросоюз не розпадається. Особливо показово є Греція, яка там пробувала підсісти трошки на голку російських кредитів. Оскільки Росія кредитувати не може, то відповідно залишається тільки туристичні візити на Афон і не більше. Але позиція Греції по Євросоюзу, вона міцна і стабільна. Вони консолідовано підтримують всю об'єднану позицію по, скажімо, окупації України, окупації Криму. Тут дуже послідовним лишається Євросоюз. Ну, от через Туреччину Путін пробує похитнути НАТО, але натівська армія за чисельністю друга, турецька армія за чисельністю друга в НАТО.
Ну, технологічно вона не така передова, як британська, наприклад, чи навіть французька, але, але все одно вона достатньо технологічна. Тобто, можна сказати, що в конвенційних сутичках турецька армія переб'є російську армію. Пане Володимире, відносно зустрічі в нормандському форматі, от Лавров каже, що відбудеться на саміті Великої Двадцятки в Китаї. А з чим туди може поїхати президент України? От питання схвалення закону про вибори на окупованих територіях. Це завдання, ну, з цим треба їхати, чи можна не приймати цей закон? Зараз у зв'язку з тим, що, ну, враження таке, що Путін сам шукає шляху, аби переукласти Мінську угоду. Звідти шантаж постійний. Зрозуміло, що в нинішньому форматі Росія своїх цілей не досягає. Якщо на початках здавалося, що позиції Росії значно вигідніші для торгу кінцевого, то все-таки можна зважати, що впертість Петра Порошенка і, ну, скажімо так, здатність прогнозувати процеси, вона принесла свій результат. Оскільки зараз переговорні позиції України значно потужніші, ніж станом на підписання угоди. І найголовніше, що весь світ зрозумів, де Росія бреше, де Росія вводить оману всесвітове співтовариство, і особливо лідерів, ну, Великої Сімки. Це вже стає зрозуміло. Якраз в Україні не було пропагандивних ресурсів, аби донести свою правду до світу. Але з часу, от час зробив свою справу. Тому можна сказати, що українська сторона завжди демонструвала добру волю до, ну, збереження життя громадян України на окупованих територіях. Це українська сторона мислить категоріями не територіальними, а категоріями життя своїх громадян. І це якраз відносить нас до кола цивілізованих країн, тому що, ну, важливим є не територія, важливим є люди. І така людиноцентричність в, ну, в формуванні своєї політики, вона є якраз, ну, цивілізованою в порівнянні з російською позицією, для якої територія важливіша, ніж життя своїх громадян. Ще одне питання відносно от тих подій, які відбуваються зараз. Це активність Генерального прокурора, Генеральної прокуратури і затримання колишніх народних депутатів. Єфремова, Медяника. Оця активність, на вашу думку, чим вона завершиться? Ну, справа в тому, що коли існує такий військовий конфлікт, агресія, яка спричинена діями політиків, і ці політики далі продовжують гуляти по вулицях, будучи непокараними, а в той час гинуть громадяни України, за це має хтось відповісти. Це перше. Друге, ну, ми, звичайно, після Майдану керуємося демократичними принципами, але є одна проблема. Згадаємо класика, який говорив про те, що кожна революція лише тоді чогось варта, коли вміє захищатися. Захищатися нам на фронті цього недостатньо. Нам треба захищати суспільство. А суспільство, яке, ну, спостерігає непокаране зло, воно саме тоді токсикується цим злом. Тобто, якщо держава не застосовує всіх своїх інструментів, аби встановити справедливість, це провокує громадян на встановлення такої особистої справедливості. Але дивіться, от Єфремова вже затримували. Так. І з часу його виходу із слідчого ізолятора, як ви думаєте, у Генеральної прокуратури з'явилося більше доказової бази, чи ну, чому? Ні, зараз справа в тому, що, ну, скажімо, доки існував певний елітний консенсус не карати за політику, а застосовувався той механізм, що з Аль Капоне. Тобто спроба посадити за несплачені податки, а не за той злочин, який, буквальний злочин, який вчинила людина. Угу. Тому мені здається, що Генпрокуратура шукала всяких шляхів. Це був швидше шантаж до схилення, очевидно, до
всякого союзництва, але суспільство змінилося. І міжелітні всякі консенсуси суспільство не цікавлять. Суспільство зараз зацікавлене в тому, щоб ті, хто вчинив кровопролиття, хто призвів до цієї війни, вони повинні бути покарані всередині країни. А то, тільки тоді люди, які, ну, скажімо, протистоять з переляку українським збройним силам в незаконних збройних формуваннях, побачать, що держава нарешті карає тих, хто їх привів до війни. Як вони можуть скласти зброю і, ну, підкоритись українському закону, коли ті, хто спричинив цю війну, спокійно ходить по вулицях столиці? Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із політичним експертом Володимиром Цибульком. Залишайтеся з нами, на все добре.